Каналізацію біля будинку на вулиці Довженка, 26, розрили більше року тому і не закопують досі, куди зверталися мешканці. Поруч з ліцеєм у Великій Березовиці зводять нове сховище. Скільки це коштує і хто покриває витрати? У Тернополі попрощалися з 34-річним військовим Олегом Кочаном. Це багатоповерхівка на вулиці Довженка, 26 у Тернополі. Людмила Обушко придбала тут квартиру трохи більше року тому. Жінка розповідає, через постійний сморід, який іде від колектора, розташованого поруч з будинком, доведеться її продати. Колектор відкритий, каналізація відкрита, і всі стоки з половини мікрорайону, практично від Лесі Українки, стікають в нашому напрямку, і всі запахи, потім випаровування, а ми знаємо, що може в каналізації знаходитися, вони йдуть в повітря, заходять в квартири. На всі звернення, які робить голова ОСББ нашого будинку, ми маємо тільки відписки. Щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися за поясненнями до комунального підприємства «Тернопільводоканал», розповідає голова ОСББ Павло Фундитус. Запах цей стоїть ще більше року. Після нашого звернення вони обгородили ділянку, але запах нікуди не дівся, запах продовжує стояти. Ми звернулися до них другий раз, вони після другого разу сказали, що колектор просто відкривали, тепер закрили, що запаху немає, запах далі стоїть. В під'їзді такий стійкий запах у тих фекалій, що неможливо, вікно відкрити неможливо, діти на майданчику вийти не можуть, жити в цьому будинку просто неможливо через оцей колектор. Це не тільки тут, це навколо, всі будинки це днюхають, дихають і це відчувають. Аби отримати коментар щодо проблем, пов'язаних з реконструкцією колектора, ми звернулися до комунального підприємства «Тернопільводоканал». Там пообіцяли дати відповіді у понеділок. За коментарем ми також зверталися до Держекоінспекції. Там повідомили, що це не їхня компетенція. Наразі не отримали відповіді і від Держпродспоживслужби. Щоб дізнатися, чи впливають каналізаційні випари на здоров'я людей, які проживають у будинках, розташованих поблизу колектора на вулиці Довженка, ми звернулися до обласного центру контролю та профілактики хвороб. Каналізаційні стоки небезпечні в тому плані, що під час бродіння їх можуть образовуватися гази. Ну, три основних компонента – це є метан, найбільше його в стічних водах може бути і в каналізаційних стоках, сірководень і аміак. Метан найбільш небезпечний в плані, він вибухонебезпечний, а стосовно якогось неприємного запаху, якраз і впливу на здоров'я населення, це може бути сірководень і аміак. Це небезпечно тим, що можуть бути якісь загострення хронічних хвороб, це можуть бути якісь алергічні реакції в людей, от. Це можуть бути, допустимо, якісь прояви з боку дихальної системи людини. За зверненням мешканців будинків, розташованих поблизу колектора, фахівці центру проведуть відповідні заміри на вміст шкідливих речовин, розповів заступник гендиректора обласного центру контролю хвороб Юрій Дементьєв. Норма аміаку 0,2 міліграма на метр кубічний, а норма сірководню в атмосферному повітрі 0,8 тисячних міліграма на метр кубічний. Про результати досліджень обласного центру контролю та профілактики хвороб ми повідомимо згодом. Також про дотримання державно-будівельних норм під час виконання робіт з реконструкції колектора розповість інженер-будівельник Ігор Дубіжанський. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Великоберезовицький ліцей не має свого укриття. Під час тривоги користується укриттям дитсадка, що по сусідству, каже директорка ліцею Юлія Паньків. Всього у цьому навчальному закладі 500 учнів та 52 працівники. Через відсутність захисної споруди діти вчаться за змішаною формою. До кінця року тут має бути сховище. Котлован вирили минулого тижня. На цьому тижні вже мають розпочатися будівельні роботи. І до кінця цього року, звичайно, я думаю, що вони встигнуть збудувати.
На спорудження цього укриття з бюджету громади виділять 2 мільйони 200 тисяч гривень. Ще 5 мільйонів 300 тисяч дає держава, каже голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко. За його словами, раніше збудували шкільне укриття і в Буцнівському ліцеї. На спорудження цього укриття з бюджету громади витратили 1,5 мільйона гривень, каже Андрій Галайко. Тут збудували напівпідвальне укриття спортивну кімнату. До цього ліцей орендував укриття сусідньої будівлі, каже вчителька Ірина Стаюра. Нам було незручно переходити дорогу, там було мало місця, а коли в нас з'явилося нове укриття, тут більш приємніше, багато місця. Ну і дітям набагато цікавіше проводити тут час. Роботи вже основні завершено, вона розрахована приблизно до 150 чоловік. У нас в ліцеї навчається 117, плюс вчителі, в принципі, всі вмішаються. Як бачите, ми вже розставили парти і крісла для початкової школи. Тут лишили місце, бо це приміщення у нас подвійного призначення, воно йде як спортивна кімната, як найпростіше укриття. Це укриття має підведене водопостачання та водовідведення, санвузол і електричне опалення. Також є вентиляція та інтернет. Розмалювали стіни в укритті студенти Тернопільського педуніверситету, каже директор Буцнівського ліцею Роман Коляса. Повністю завершили до нового навчального року і будівництво укриття у Петриківській гімназії, каже її директор Василь Ковальчук. Роботи тривали менше року. Площа цього укриття – 250 квадратних метрів. Починали з нуля, викопували, забирали землю, демонтували водопровід, забирали електроопору і починали копати фундамент. В школі у нас є 125 дітей, працівників у нас є 30, а зали оці, що є, розраховані до 300 чоловік, до 300 дітей, без спортивної кімнати, яка там обладнана от в тому приміщенні. На це укриття з бюджету громади виділили 3 мільйони 300 тисяч гривень, каже Андрій Галайко. У майбутньому тут планують спорудити спортивний зал. Також у планах будівництво ще одного укриття в селі Острів, каже голова громади Андрій Галайко. Це дошкільний навчальний заклад, садочок в селі Острів. Ми вже виготовляємо проектно-кошторисну документацію і також будемо будувати. У Великоберезовицькій громаді усього 17 навчальних закладів, 3 з них не мають укриттів. На побудову захисних споруд спрямували 6% бюджету громади. Про це повідомив начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цаль. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. На Миколинецькому кладовищі попрощалися з 34-річним тернополянином, бійцем 79-ї десантно-штурмової бригади, солдатом Олегом Кочаном. Він був помічником гранатометника. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки лейтенант Владислав Солтис. За його словами, чоловік загинув 25 вересня цього року на Донеччині. Попрощатися із загиблим прийшла його сусідка Галина Мельник. Вона розповіла, яким пам'ятатиме Олега. Він був такий стриманий, витриманий. Він завжди такий був, всім на допомогу приходив. І він ніколи не з кимось, ну, не був замішаний в ніяких таких, як то, у хлопчачих справах. Така була добра дитина. Тихий, спокійний, лагідний, дуже добрий був. Син для своїх батьків. Двоюрідний брат загиблого Ігор Книш розповідає, Олега мобілізували півроку тому. Він побував на навчаннях в Англії, а потім його відправили в зону бойових дій. Скільки разів він виживав, як то кажуть, пруткий був, розумний. Не вірився, скільки він переживав дійсно. Побратим відтягував ранених. Сам пережив, мав ранення, осколок йому в руку попав. Дали йому місяць в госпіталю та на реабілітацію. Ну, побув все, як то розказував, кажу, не вірилося, що, але пішов той штурм. Штурмову бригаду десь перекинули і на завдання. І так безвісті було. Чути 5 днів не було його, не виходив на зв'язок. Вже тоді звістка дійшла, що загинув. Місяць назад бачилися з ним. В нього було 15 жовтня день народження. Ми ще планували все. Скільки не прожито, скільки не зроблено. Олег був єдиним сином Василя Кочана. Батько розповідає, сина найбільше запам'ятав як чесну людину. Каже, його Олег не вмів брехати. Він був відважний такий з дитинства. В нього була мета тільки, ну, вже в кінці, як вже був у дорослому віці, він
сказав, в мене віра, правда, за правду він був би не міг збрехати ні слова, ніколи в житті він не збрехав. Він каже, буду за Україну, каже, за перемогу, каже, до кінця буду стояв. Він тому і вернувся, міг не вертатися після поранення, але сказав, я маю ще виконати свій обов'язок. Солдата Олега Кочана поховали на Алеї Героїв у Тернополі. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. 90 мільйонів гривень з обласного бюджету виділили на підтримку Збройних сил України цього року. Про це під час брифінгу розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, загалом обласний бюджет 2023 року – 1,046 мільярда гривень. Загально в надходжень до обласного бюджету, як правило, це 90% складається з захищених статей. Тобто це зарплата, це енергоносії, це виплата стипендій по навчальних закладах, медзаклади. І повністю ми практично розуміємо, що завжди обласний бюджет був це бюджетом не розвитку можна рахувати, а розвитку соціальним таким. Але попри те все, хочу сказати, що в цьому році ми спрямували майже 90 мільйонів гривень з обласного бюджету на підтримку Збройних сил України. На що саме тратилися кошти на підтримку ЗСУ? Я можу сказати, що це було починаючи від військових організмів, від військових частин, закінчуючи Службою безпеки України спецпідрозділами, закінчуючи головним управлінням розвідки, в тому числі і територіальна оборона, яка завжди фінансувалася з наших. І тут насправді величезний спектр і величезна кількість військових, які зверталися. Нагадаю, депутати Тернопільської облради 27 вересня вимагали скликати сесію, щоб перерозподілити кошти обласного бюджету на оборону країни та реабілітацію бійців. У відповідь Михайло Головко написав, що перерозподіл фінансів під час воєнного стану має право робити лише обласна військова адміністрація. Її начальник Володимир Труш підтвердив, що військова адміністрація – головний розпорядник обласного бюджету. Згідно закону, військова адміністрація чи обласна державна адміністрація завжди була головним розпорядником коштів. Це аксіома, прописано в законі. Просто до війни у нас були бюджетні комісії і збирались сесії, де на бюджетну комісію виносились пропозиції. Все рівно подавачем розподілу коштів була ОДА, обласна державна адміністрація. Бюджетна комісія це погоджувала і направляла. Ніколи обласна рада не була розпорядником коштів, які були в обласному бюджеті. Економіст польського походження Ярослав Романчук презентував у Тернополі свою книжку «Новий захід. Українська мрія». В ній він пропонує свій план зростання України в майбутньому. Як зробити так, щоб економіка зростала на 70% протягом 10-20 років, щоб економіка була трильйон доларів? Це ця мета, яка була також озвучена президентом Зеленським, і ніхто від неї не відмовився, і Міністерство економіки. І ця книга – це про те, як, використовуючи конкретні наукові моделі, досягнути тієї мети. Чоловік розповів про модель економічного розвитку, яку він пропонує. У тій моделі головне не бюрократ, а підприємник. Не державна власність, а приватна власність. Не номенклатурно-силовий схематоз, а економічна свобода. Щоб зрозуміти, які реформи потрібні Україні для економічного зростання, каже Ярослав Романчук, проаналізував економічну політику і допущені в ній помилки, починаючи з моменту здобуття державою незалежності в 1991-му. ПДВ – це податок на доходи підприємств і це податок на фонд зарплатні. Треба їх зліквідувати, тому що вони руйнують мотивацію людини до конструктивної праці. Це відміна цих податків не значить, що ми будемо полягатись виключно на допомогу наших західних партнерів. Це значить, що ми пропонуємо три податки, при допомозі яких ми можемо зібрати 45-50 мільярдів доларів. Податок на роздрібний гандель товарів і послуг, податок на фізичні особи 10%, акцизи в поставках, які зліквідують контрабанду, дає нам потужний каталізатор економічного розвитку. За словами автора, всі напрацювання, опубліковані в книжці, він передав в Офіс президента.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.